Медична допомога при ураженні коронавірусною інфекцією відтепер не залежить від наявності чи відсутності укладеної декларації із сімейним лікарем. Відповідні зміни в українському законодавстві набули чинності 16 листопада. Передбачені вони із з однією метою забезпечити кваліфіковану допомогу кожному українцю. каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Якщо у вас немає сімейного лікаря, а ви захворіли на COVID-19, вам зобов'язана амбулаторія, сімейні лікарі надати цю медичну допомогу, навіть якщо у вас немає відповідної декларації. Декларацію ви заключите потім, коли одужите, А зараз головне, щоб була надана ця медична допомога. Також пан Степанов акцентував, кількість хворих не зменшується. а Ситуація залежить від соціальної відповідальності кожного громадянина, перш за все, перед самим собою. Носіть маски та рукавички, дотримуйтеся дистанції та пам'ятайте, ваше здоров'я лише у ваших чистих та продезінфікованих руках.